Зі святом працівників культури вітали в Хмельницькому обласному академічному театрі «Ляльок». На урочистості зібрались митці, актори та майстри народного мистецтва з усієї області. Зайвий спосіб вшанувати людей, які працюють в цій галузі, відзначити найкращих, нагадати людям про важливість нашої галузі. Культура є тим стержнем, тим носієм, який не дозволив Україні розчинитися, а дозволив зберегтися. І сьогодні це наш шанс, і завдяки культурі в тому числі, розвиватися стрімко вперед. Ті ж, хто обрали культуру своєю професією, розповідають, йшли за покликом душі, а мистецтво та творчість – це не просто ремесло, а щоденний пошук себе, спосіб, а то й сенс життя. Це не професія, це життя. Бо ти цим живеш, якби це твоя сім'я, це твій дім. Це спосіб мислення. Я більше ніде себе не бачу. Ну от де я отримую задоволення, де я можу відкритися, то це саме тут. Зрозуміти, що я можу, це як ідентифікація себе у творчості. Надія Куриляк, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.